Всьома в Україні. Починаємо інформаційний ранок середи. У студії Тетяна Буч. Вітаю вас. Без втрат минула доба в зоні АТО. Бойовики 15 разів порушували режим тиші. Російські найманці застосували мало не все наявне озброєння. По опорних пунктах неподалік Троїцького ворог гатив із мінометів, гранатометів, кулеметів та зенітної установки. Обстріли тривали понад 5 годин. Окупанти випустили з 150 снарядів та мін. Біля Новозванівки і Попасної зафіксовано кілька ворожих атак з великокаліберних мінометів. Зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики стріляли поблизу Майорська, Зайцевого і Станиці Луганської. Сьогодні в Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи з питань врегулювання ситуації на Донбасі. Сторони обговорять впровадження нового механізму пошуку загиблих і зниклих безвісти. Для цього планують залучити Червоний Хрест, представників України, Росії та окремих районів окупованих територій. Про це напередодні заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. З її слів, торік пошукові бригади знайшли 71 людину, це і цивільні, і військові, 18 тіл передали ОРДЛО. Бої на Донбасі можна припинити, але Росія має обрати мир. Про це написав у своєму твіттері спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Він зазначив, що навіть за 3 роки після підписання Мінських домовленостей на сході України триває запекла війна. США готові допомогти в припиненні бойових дій, але Росія має бути зацікавлена в встановленні миру на Донбасі, написав Волкер. 3 постраждалих від вибуху гранати в Нових Петрівцях під Києвом досі перебувають в реанімації. Лікарі борються за їхнє життя. І нагадаю, інцидент стався в понеділок. У вікно приватного будинку місцевий житель кинув гранату F1. Осколки розлетілися на понад 200 метрів. Постраждали 3 людей. Сам горе підривник теж отримав осколкове поранення. Його затримали. Напередодні у Києві попрощалися з видатним українським філософом та науковцем Мирославом Поповичем. Панахидові служили Національній академії наук. Провести в останню путь відомого вченого прийшли сотні людей. Серед них друзі, родичі, колеги і перші особи країни. Мирослава Поповича ще за життя називали совістю нації. За порадами до мислителя йшли мало не з усієї держави. Та Попович не тільки радив, а й сам діяв. Був учасником ініціативної групи 1 грудня, яка боролася за вільну Україну та на інтелектуальному фронті. Поховали видатного вченого на Байковому цвинтарі. Для мене сьогодні це не просто втрата великого українця, великого державного діяча. Я можу сказати, що певною мірою пан Мирослав був моїм вчителем. Та він, по-моєму, постійно працював. Я його не пам'ятаю, щоб він відпочивав. Це була людина дивовижної працездатності, яку я вже знав більше як 50 років. І з того часу, скільки його пам'ятаю, бо ми тоді разом, я написав цикл про пізнання і присвятив йому вірш перший, теорія початку. От це все з філософією було. Знову без України. В Брюсселі сьогодні відбудеться вже 2 засідання міністрів оборони країн НАТО без наших представників. Участь з Києва кілька місяців поспіль блокує Угорщина. Що планують обговорювати в Альянсі і чи можуть допомогти Україні, розкаже Олена Абрамович. Збільшення внесків від країн-членів та посилення безпеки – такі традиційні теми, оголошені офіційно, обговорюють у штаб-квартирі Альянсу. Не стала винятком і чергова зустріч міністрів оборони, під час якої мають ухвалити рішення про запуск нового об'єднаного атлантичного командування. І відзвітувати, хто і наскільки збільшив свої внески. До 2024 року ми очікуємо, що як мінімум 15 членів витрачатимуть 2 або більше відсотків ВВП на оборонні потреби. Це неабиякий прогрес і гарний початок, але нас, як і раніше, чекає довгий шлях у цьому напрямку. Зазвичай на полях зустрічі міністрів оборони відбувалося й засідання комісії «Україна-НАТО». Отім, цього разу український міністр оборони Степан Полторак не приїде, бо засідання в програмі немає. Блокує його Угорщина, яка досі не задоволена законом про освіту, що передбачає поступовий перехід нацменшин до навчання українською. Генсек НАТО вважає, що ключ до розв'язання проблеми в руках України.
Я говорив з прем'єром Орбаном та президентом Порошенком і закликав їх знайти рішення та визначити баланс між правами меншин з одного боку та завданням кожної держави переконатися в тому, що меншини вивчають державну мову з іншого. Зараз є пропозиції Венеціанської комісії, і я закликаю Україну придивитися до цих рекомендацій, адже вони окреслюють шлях, як вирішити питання між Україною та Угорщиною. Та це непорозуміння між двома державами не стане на заваді співпраці між Альянсом та Києвом, запевнив генсек. Технічна, консультативна та фінансова допомога від країн НАТО залишиться незмінною. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Угорщина готова припинити блокаду співпраці України із НАТО. Натомість Будапешт вимагає, аби Україна не впроваджувала новий закон про освіту, поки не домовиться з національними меншинами. Про це заявив міністр закордонних справ країни Петер Сіятро. Він наголосив, що Угорщина хоче юридичні гарантії, спеціальний указ про припинення реалізації закону. Обмерзання датчиків швидкості – така найімовірніша причина падіння Ан-148 під Москвою. Це з'ясувало після розшифровки бортових самописців. За даними Міждержавного авіаційного комітету, системи обігріву датчиків були вимкнені під початку польоту. Тому пілоти отримали неправильну інформацію про швидкість лайнера. Літак, що прямував із Домодєдова до Орська, зник з радарів уже за кілька хвилин після злету. На борту була 71 людина. Всі загинули. Росія знову втручатиметься в американські вибори, попередив директор національної розвідки США Ден Коутс. Мовляв, росіяни можуть використовувати кібератаки, наплив пропаганди і ботів в соцмережах. За словами голови американської розвідки, загрозу кібербезпеці США також становить Іран, Північна Корея та Китай. Немає сумніву, що Росія вважає свої минулорічні дії успішними і розглядає вибори до Конгресу США цього року як потенційну мішень для здійснення своїх операцій. У Франції розпочався суд над організатором грабунку століття. За 42 роки після злочину судять 74-річного Жака Касандрі, який 76-го разом зі своїми поплічниками прокупав тунель до сховищ банку Сусьєте Генераль та 4 дні виносили з нього коштовності. Тоді вдалося затримати лише одного грабіжника – Альберта Спараджі. Втім, сам Касандрі не міг довго тримати язика за зубами. 8 років тому він написав книжку, в якій розповів про легендарне пограбування. Попри те, що роман вийшов під псевдонімом, поліції вдалося вирахувати його автора та відправити на лаву підсудних. Майже 7 мільйонів доларів за знищення графіті відсудили митці в компанії забудовника в Нью-Йорку. Малюнок прикрашав будівлю Five Points у Брюкліні. Над зображеннями на ній працювали 30 художників з 90-х років. 2013-го будівлю викупила компанія забудовник, і за одну ніч графіті зникло. За 10 місяців будівлю знесли. Суд визнав, компанія мала право знищити споруду, але не варто було заздалегідь зафарбовувати малюнки. Карнавальною ходою вулицями Мюнхена відсвяткували традиційний жирний вівторок, так в Західній Європі називають переддень початку Великого посту. Кульмінація свята – танок крамерів. Таке дійство можна побачити лише в Мюнхені. Продавці з місцевих ринків і крамничок вбираються в яскраві костюми і танцюють на центральній площі міста. Це свято з'явилося ще в середньовіччі і символізує завершення зими. І сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина, свято закоханих. За легендою, воно зародилося в Римі за часів імператора Клавдія II, який саме 14 лютого стратив священника на ім'я Валентин. Той таємно вінчав пари попри заборони влади, і тепер його вважають покровителем усіх закоханих. І до цього дня в Словаччині відкрили банк для збереження почуттів. Це величезний тунель, у стіни якого монтовані 100 тисяч маленьких комірок. До них можна сховати дрібнички, цінні для закоханих. Діє така послуга лише кілька днів на рік, зокрема і на 14 лютого. Кладуть на депозит листи, фотографії, квитки в кіно, де минуло перше побачення. Зберігатимуться вони сотні років. Я бажаю вам приємного ранку і побачимося рівно о 8:00.